колишньому азотівському гуртожитку серед безлічі дверей та коридорів, схожих на лабіринт, живе особлива сім'я. Маленька дівчинка Нікуся разом з мамою та татком. Усі дні дворічної Ніки схожі між собою, як дві краплі води. Різноманіття її повсякдення приносять хіба візити бабусі, дідуся чи рідного дядька. Бо завдяки їм вона може покинути стіни малесенької кімнатки та вийти на вулицю для прогулянок і розваг. Її мамі Вікторії Марчук 25 років. Вона інвалід дитинства. Усе життя жінка веде постійну та невпинну боротьбу за можливість ходити. Поставлений в дитинстві діагноз дитячий церебральний параліч змусив її практично до 9-річного віку бути на руках у мами. Далі шукати рятунку під ножами хірургів. Зрештою ходити, долаючи нестерпний біль і відчуваючи кожного шурупа, вкрученого у кістку. Перестали лікуватися ми з року до 9 років. До 9 років вона не ходила, я її носила на руках. Мамі було важко, мене мама постійно на руках носила. До 7 років мене мама носила на руках. От одне було обідно, що як йшли часом по вулиці, навіть старші жінки, бабулі. О, велика така дівка, і в мами на руках. Мама там в плач, я теж плакаю. Ходити Вікторія не могла через те, що ступні ніг постійно виверталися до середини. Опиратись на ребро ступи усім тілом важко, а деколи навіть і неможливо. Все ж дівчинка відвідувала дитячий заклад, особливо дитина, робила успіхи в навчанні та готувалася до першої операції. Зробили першу операцію в Києві, не допомогло. Почали далі робитися контрактура нижніх кінцівок, крутити, викручувати ножки, нижні кінцівки. Ми постійно лікувалися, але лікарі сказали, що до 18 років вже нічого не буде. Коли вже зупиниться в рості, тоді треба буде ламати нижні кінцівки, ставити на місце, і все буде, так якби буде нормально. Ми 18 років поїхали на консультацію, нас зразу положили в Харківський інститут патології хребта. Нас прооперували зразу, зробили операцію на дві ноги. Були ми в гіпсах 9 місяців. Боліло настільки, що уколи такі дуже сильні, обезболюючі. З мамою були в Харкові, в лікарні, то казала, мама, тримайте мене за руку, бо я десь падаю. Гіпсові пов'язки міняли, два рази міняли, то перший раз так плакала, кажу, що геть, і мама біля мене там підскакувала на тому ліжку, що не можна було, дуже було больно, але витерпіли. Щоб зрозуміти, з чим зіткнулася Вікторія, варто тільки поглянути на її рентгенівські знімки. Тут чітко видно, скільки заліза у собі носиться тендітна та красива жінка.
Там, чи спотикнутися, чи впасти навіть. Єдиний рятунок – це чергова операція. Але сума, яку лікарі озвучують неохоче, практично для родини непідйомна. Суму, як зазвичай, ну, лікарі вони конкретну суму не скажуть, але так, якби в такому об'ємі, ну, в такому об'ємі, я, ну, так, якби так, на сьогоднішній день сказали $330 пластина у п'ятку, яка потрібна. Плюс до того треба шурупи, треба спиці. От, ну, так, якби в такому об'ємі, я так думаю, 50-55 тисяч на сьогоднішній день нам треба, щоб розпочати оперативне втручання. Гривень. За ті кошти, що получають пенсію інвалідну, дитячі поки що гроші, і допомога, ну, від нас, продуктами і остальним. Так і виживаємо. Знімають квартиру, мали сімейку, треба платити за квартиру. У нас теж однокімнатна квартира, ми не маємо змоги всі знаходитися в одній кімнатній, ми вимушені винаймати житло для них. Сказали, чим раніше, тим краще, тому що можливі варіанти, що може сісти в інвалідний візок. Вона вже сама не може вийти на вулицю, прогулятися з дитиною, вона не вийде сама, треба допомагати. Не вистачає коштів. $50 000 – стільки коштує можливість маленькій Нікусі щодня гуляти на свіжому повітрі, тішитись весні, котра вже завітала у місто, і небайдужим людям, котрі обов'язково знайдуться. Кошти можна перерахувати за реквізитами, які ви бачите на своїх екранах.
Не будьмо байдужими, допоможемо разом.